На День незалежності України надвірнянські рятувальники отримали цінні подарунки від міста побратима Прудник. Це спеціальні шоломи та чоботи, які покликані захистити рятувальників від опіків та інших небезпек. Уже 2 роки поспіль надвірнянська рятувальна служба отримує такого роду гуманітарну допомогу. Наша угода дієва, співпрацює. Основні напрямки – це соціальне спрямування, це реабілітація учасників АТО, це таборування, різні соціальні проекти з нашими молодими, юними талантами. Це в першу чергу діти шкільного віку. Ну і вже стало доброю традицією на протязі 2 років покращення матеріально-технічної бази, передача автомобіля, який сьогодні в бойовому розрахунку, і матеріальних цінностей в минулому році на 100 тисяч. В цьому році, побачивши якісні захисні спецспорядження, які вони привезли під час передачі автомобіля, ми звернулися з черговою допомогою для того, щоб забезпечити повноцінний цикл надання допомоги і думати про слова «запобігти, врятувати». Допомогти саме за допомогою ще одної чергової партії спецобладнання. Бачите комплекти, 8 комплектів, спеціальні гумові чоботи, взуття і захисні шоломи, які унеможливлять від нещасних випадків під час гасіння пожеж. Орієнтовно вартістю біля 80 тисяч гривень. Це кошти платників податків міста Прудник, які сьогодні офіційно були передані і відзначені у день 27-ї річниці проголошення незалежності нашої держави. В минулому році делегація з Польщі подарувала надвірнянцям пожежний автомобіль «Стар», який тепер покладений як бойова одиниця у надвірнянському підрозділі рятувальної служби. В минулому році за допомогою Зиновія Мирославича та районної ради, значить, ми отримали автомобіль «Стар». Ми його поставили в бойовий розрахунок, і він виконує завдання за призначенням. Він їздить, гасить пожежі. Також ми отримали були допомогу, це спеціальні чоботи пожежні, от, і отримали каски в минулому році. І в цьому році також продовжується ця співпраця. Польські побратими запевняють, що така співпраця необхідна як і для України, так і для Польщі. Адже багато поляків, зокрема і жителі Прудника, мають українське коріння. Ми до надвірної приїжджаємо регулярно 2-3 рази в року, як офіційна делегація. Незалежно від того, дуже вielu мешканців приїжджа тут в околице в рамках вичечок. Podobnie władze Nadwirnej i dzieci z Nadwirnej przyjeżdżają do nas co najmniej 3-4 razy w roku. Także ta współpraca jest dosyć intensywna. Natomiast co do przyszłości, myślę, że ta współpraca będzie się utrzymywała i będzie nadal się rozwijać. Ja osobiście jestem przed wyborami w tym roku, więc nie mogę zbyt wiele planować, ale myślę, że przyjaźń, która powiązała nas z merem, z Zinowijem, pozostanie i myślę, że ta współpraca będzie trwała. Слова подяки за плідну співпрацю висловив і очільник району. Дуже раді, що гості з Румунії, з Чехії і з Польщі сьогодні з нами розділюють це свято. І як справжні порядні гості прибули сюди з подарунками. Як відмітив вже Андрій Петрович, то не перший рік співпраці. Дякуємо за вашу увагу, яку ви приділяєте Україні. Бажаємо всім успіхів і ще раз святом. Слава Україні! Зустріч делегації з пожежниками закінчилася міцним рукостисканням та ознайомчою екскурсією на території надвірнянської рятувальної служби.